Колись тут любив робити ставки і сам мер Києва Леонід Черновецький. Тепер робота на іподромі неначе грав тоталізатор і для самих його працівників. Де виграш – це інвестиції в іподром, а програш – будівництво на його місці бізнес-центру. Хоча це не богоугодне діло, ігра в тоталізатор, я думаю, що на небі мене поймуть. Лютий 2009-го Черновецький з дружиною Аліною Айвазовою на київському іподромі роблять ставки на місцевих скакунів. Лошаді, сьогодні будуть бігати ще собаки. Тепер і про триденний переполох з участю мера, і про переповнені трибуни на іподромі лише згадують. А пам'ятаєте, Черновецький до вас приходив сюди ще грати? Ой. Ну чого, нагреб, ви звініть, не записують. Три мішка нагреб, доларів довівся. Після заборони азартних ігор, зокрема тоталізаторів, іподром ледве виживає, кажуть тутешні працівники. Мерія підприємство не фінансує, а керівництво іподрому за останні півтора року змінилося 6 разів. Місцева працівниця Тетяна Русинова розповідає, про земельні оборудки довкола 40 гектарів площі іподрому колектив здогадується уже не перший рік. Ходять розмови, що у нас зараз таку операцію хочуть провернути, щоб іподром обанкротити. А землі? Ну, земля-то приближе к городу. На землі комунальні вже кинули оком іноземні інвестори. Ходив какой-то наряжений арабом, ходив здесь по території, ходив по трибуні. Інвестор то чи забудовник на іподромі стинають плечима. А тим часом у КМДА заявили, не виключено, що на місці іподрому збудують найбільший у Києві бізнес-центр. Місто має кілька бачень, як розвивати цю територію. Одне з них – вкласти інвестиції, зробити іподром більш сучасним, дати йому нове дихання. Інший варіант – це будівництво нового іподрому на території Києва, задля того, щоб на території нинішнього іподрому збудувати «Київ-Сіті» – великий бізнес-центр. Доки чиновники про інвестиції лише говорять, працівники побоюються повторення нещодавнього випадку. Тишком-нишком з володінь іподрому зникло 600 гектарів землі, призначених для вирощення кормів. Ганна Рибалка, Андрій Верстюк, 5 канал.